Мій тато Аксенін Василь був прекрасною людиною. Його почуття справедливості було неосяжним. Саме це привело його на Майдан, де він захищав молодих хлопців. Коли він їхав на Майдан, він так і сказав, що він не може дивитися, як б'ють таких, як його сини. В нього був бронежилет, з допомогою якого він і закривав їх від снайперських куль. Чи перемогла Революція Гідності? Я вважаю, що так. Тому що, поклавши своє життя, тато заклав ґрунт для майбутніх змін, які повинні провести ми. Молоде покоління, ми повинні викорінити байдужість і змінити країну до кращого. Не повертаємося!